Під цією скляною вітриною роботи миколаївської місткині Ірини Козак. Жінка 8 років створює м'які іграшки. Робити це навчилася сама. В інтернеті дивилась відео, потім застосовувала на практиці. Вони зроблені із синтепону, звичайних капронових панчох, голочка для валяння, каркас із дроту і все, і бажання працювати. Починала з попиків, це маленькі такі лялечки. Спочатку вони були дуже некрасиві, але потім удосконалилися і вийшли такі. Найбільше, які мені подобаються, це мій дід та гномик. Дідусь мені подобається, тому що він схожий на мого покійного батька. А гномик, він такий кумедний, цікавий. Створення однієї іграшки може тривати місяць і більше, а ось цього козака Ірина зробила за 3 тижні. З козаком якось важче було, потрібно було знайти матеріал для вусів, там є натуральний матеріал, взуття потрібно було зробити, чоботи. Я хотіла вишиванку зробити своїми руками, але це було дуже довго. Вже наближався термін виставки, потрібно було швидше. Довелося робити з тісьми вишивку. Я його почала, він лежав, довго лежав, не було натхнення на нього, а потім швиденько зробила. Натхнення – це, звичайно, дуже важливо. Майстриня Поліна Андрієвська робить новорічні іграшки з вати. Ліпленням почала займатися з 2014 року. Працює на замовлення. Жінка показує одну із своїх улюблених робіт. Жінка шукала такого Діда Мороза зі свого дитинства. Там була маленька чорно-біла фотографія, ось треба було саме із зайчиком. Мені так сподобалося, я спробувала, мені сподобалося, я ліпила його із таким задоволенням. Ще другий Дід Мороз є. Я потім 3 дні взагалі не могла нічого робити. У мене таке відчуття, що всередині протяг. Ось я сиджу, а там дме. Ось якось ось тут, ось ніби там дірка наскрізь. Потім потихеньку минуло і можна було працювати далі. Після створення іграшки Поліна Андрієвська фарбує їх. Працюю акрилом, акварелью, в залежності від того, як треба чухати пастелю на обличчі, коли потрібно, і покривається все це акриловим лаком. В принципі, це нічого не пахне, не шкідливо. По-перше, ватна техніка, не побіжиш швидко, її потрібно сушити пошарово. А по-друге, це все працюєш не тільки руками, ти працюєш душею, потрібно вкладатись. Ознайомився з іграшками Костянтин Костенко. Про виставку дізнався випадково. У чоловіка відпустка, тому разом із синами вирішив відвідати музей. Сподобалися відкритки радянських часів і іграшки радянських часів. Вони мені нагадують про мою родину і старинні фотографії тих часів. Мої бабусі такі теж були. На виставці в окремій кубічній вітрині експонуються 2 фарфорові ляльки кінця 19 століття, виготовлені з порцеляни. Також представлені новорічні іграшки 1930-1950 років. Всі вони з фондів Миколаївського обласного краєзнавчого музею. Цим іграшкам близько 100 років. Раніше використовували ось цю ватну техніку, коли бралась вата, клейстер, крахмаль, вата, так і робили іграшки. Також ми тут бачимо іграшки 80-х-90-х років складовного виробництва. Все це зберігається у фондах нашого музею. В фондах у нас температурно-влагісний режим завжди підтримується спеціально для того, щоб предмети не розсипалися, не пересихали, не було переохолодження. Загалом в експозиції «Лялькова казка у музеї» представлено більше 100 іграшок. Триватиме виставка до кінця січня. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.